У Дніпропетровській обласній державній адміністрації відкрилася фотовиставка «До дня пам'яті жертв політичних репресій». Витяги із документів і смертних вироків надали представники Державного архіву Дніпропетровської області. Представлені фото розповідають історію політичних репресій, які відбувалися під час Великого терору 1937-38 років. За той страшний час на території України було репресовано більше 300 тисяч людей, і 150 із них – із Дніпропетровської області. Виставка буде працювати безстроково, тож не встигнути на неї подивитися неможливо. На нашій виставці представлені документи, що відображають події, які відбувалися з людьми різних верств населення. Тут мова йде і про селян, і про робітників, представників інтелігенції, аристократії. Так, наприклад, на стендах представлені матеріали звинувачувальної справи проти актора театру імені Шевченка Андрія Авраменка Ірія, також журналістки Дніпропетровської Стасюк Марії Іванівни.